Четвертий рік поспіль традиційно у Хусті відкривають ярмарок європейського зразка із збереженням місцевого колориту. Організатори залучили найкращих умільців та виробників краю, аби здивувати відвідувачів різноманіттям продукції. За 4 роки вже маємо, так сказати, багато досвіду. Наш різдвяний ярмарок минулий рік війшов у десятку найвідвідуваніших різдвяних ярмарків в Україні. Тобто я вважаю, для такого міста, як Хуст, це досить хороший показник. На даний момент є 12 будиночків. Кожен будиночок є, так сказати, ексклюзивний, тобто тематичний. Продукція не повторюється. Триватиме він майже місяць, до 10 січня. І увесь цей час додаватиме середмістю казкової святковості, а відвідувачам – гарного настрою. Я, користуючись нагодою, хочу щиро привітати з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим, побажати вам добра, здоров'я, удачі, і хай Новий рік принесе вам багато щастя, впевненості в собі, радості, любові, і хай Бог благословляє всіх нас, всіх діток, всіх дорослих, всіх мешканців не тільки міста Закарпаття, але й всієї нашої України. За словами відвідувачів, ярмарок дозволяє зануритися у справжню новорічно-різдвяну атмосферу. Це спокон віків нашими дідами, прадідами святкували це свято, і дуже такий сьогодні, я думаю, святковий, святкова атмосфера на ярмарку. Дітям цікаво. От я вийшла з внуком подивитися. Дуже цікаво. Так що я вважаю, що дуже умісно. Подобається свято. А що ще найбільше, ялиночка чи ярмарок? Ярмарок. Смаколики на полицях і запашні аромати у повітрі не залишають байдужим абсолютно нікого. А чим саме частують у дерев'яних будиночках – дізнаємось. Картопелькою, кубасками гарячими, свіженькими, смачними. Буде шашличок. І напої для дітей – узвар. Для дорослих може бути кава, чай. Бджолину продукцію, мед, пилок, різні. Що там? Мед, пилок, прополюс, настойки різні, пирга, напої з медочком, медовуха. Пряний глінтвейн, закарпатський сир, мед, напої, страви, новорічні прикраси та речі хендмейду, а також супровід тематичної музики – неповний перелік того, що презентують. Очень радует погода, снег, вообще вся атмосфера, поэтому я приглашаю весь Хуст обязательно приходить и наслаждаться. Власне, організатори запевнили, що ця традиція існуватиме й надалі.